Окрім важких мінометів, бойовики активно застосовують освітлювальні міни. Агресивність російських найманців відчули на собі і наші кореспонденти. Репортаж із передової. Далі. Верхньоторецьке, що за спинами українських бійців, на околиці нагадує згарище. 50-річним уазиком, не раз перевіреним на бездоріжжях зони АТО, якомога швидше дістаємося передової. Вода для пожежогасіння на поготові, зброя в нас відтягнута, щоб не згоріла. На наших позиціях усе відпрацьовано до автоматизму. Щоночі доводиться не лише стримувати ворожі атаки, а й боротися з вогнем. Ми починаємо гасити тут. І вони почали закидати запалювані міни в посадку. Їх так підпалити в одній стороні, а потім перевести вогонь на другу сторону. Стріляють російські найманці освітлювальними мінами. В повітрі вона ночі стріляється, розкривається і освітлює поле. Противник робить так, що вона падає, і тільки на землі вже в сухій траві починає розкриватися. Так як там фосфор, дуже швидко розгорається. Від запалювальних мін бойовиків сухі дерева спалахнули за мить і лишилась ось така вижжена земля. Але вітер змінився і вогонь перекинувся вже на позиції самих же бойовиків. Вас побачили. Цілі, всі здорові, це саме головне. Уже з укриття розглядаємо бліндаж ворога, звідки по нас і вели вогонь. Вони під шумок, поки у нас задимлено сильно було і пожари, підтягнули техніку, укріпили свої позиції. Десь рядом дві БМП, танчик був, але я зараз не знаю, він є, нету. Його було слышно, коли пожари були з тої сторони. Було слышно, що він завелся, поїхав. Важку техніку найманці теж підтягли, але вона за окупованим селищем. І за тих дев'ятиповерхівок Пантелеймонівки російські гради і били на початку року. Біля тих дев'ятиетажок, прямо біля цієї лівої крайньої дев'ятиетажки, вони звідти зробили запуск града, і воно все йшло на промзону. Тоді, коли вони на початку лютого хотіли відбити наші, витіснити наші позиції. Тоді січневі штурми ворога скінчилися поразкою, тож і цього спекотного серпня атаки бойовиків відіб'ють, запевняють українські піхотинці. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв із Донецької області. Новини, телеканал Інтер.